Добрий ранок, брати та сестри. Сьогодні ми звертаємось до слів пророка Єремії, які, як і багато століттів тому, несуть для нас важливий урок віри, каяття і надії. Смілості Господа ми не зникли, бо милосердя Його не виснажилось. Єремія був свідком, як після довготривалої осади цар Вавилонський, Навуходоносор, захопив та зруйнував символ величия Ізраїля, головну єврейську святиню – храм. Це переживання він виразив в книзі, що складається з 5 глав та називається «Плач Єремії». В ній він не тільки оплакує те, що народ вчасно не розкаявся і таким чином втрачена слава Ізраїля, а також його святині, але і бере на себе роль заступника, кажучи: «Упав венець нашої голови, горе ж нам, бо ми згрішили». Єремія також в сумі до стражданнях не відділяв себе від народу, а залишався патріотом. І навіть не приймаючи участі у всіх їх гріхах, він розділяв відповідальність за них. Таким і повинен бути справжній заступник, як наш Господь Ісус Христос. Тому він є посередником Нового Завіту, щоби через смерть та викуплення від переступів Першого Завіту покликання одержали обітницю вічної спадщини. Ми покликані бути світлом у темряві, вірними слугами Божіми, які своїми діями і словами свідчать про Його любов і справедливість. Нехай наше життя буде відображенням Божої милості.